Те, що вона не могла отримати освіту на рівні з чоловіками, її вбивало. Вона мучилась через це все життя. Я плакала, що не могла вчитись, і з біди перечитувала деякі діла, з котрих вчився старший брат-філолог до іспиту. А знов деякі правничі, юридичні, з котрих вчився другий брат, щоб лише задовольнити якесь голодне, що в мені не замовкало. Як ви зараз оцінили нашу можливість отримувати освіту, яку ми хочемо, проходити нескінченні курси, вчитись онлайн в інтернеті, маючи такий доступ до інформації? А вона цього не мала.